Лісівники Ярмолинеччини з початком повномасштабного вторгнення Росії різко перейшли на воєнні рейки, розробили спеціальну рецептуру і оформили нову серію продукції згідно зі всіма стандартами – сухі супи, каші та тушкованки. Наші воїни, якась частина їх знає про нашу тушонку, про наші супові набори, сухпайки так звані, борщові набори наші, чи інший вид продукції, які ми поставляємо сьогодні як гуманітарну допомогу для Збройних сил України. Овочі лісівники вирощують самостійно, тому продукція екологічно чиста. У розсадниках та на зораних землях розпочали садити овочеві культури. У всіх лісництвах підприємства уже посадили картоплю, цибулю, чесник, посіяли моркву, буряк та зелень. Готуються садити розсаду помідорів, перцю, капусти. Це весняна капуста, тобто ми навесні її висіваємо, і вона зараз на осінь ми маємо її забрати. Це у нас салат посходив, дуже гарно. Посіяло дві неділі тому, ми висіяли його. Один рядочок, але в нас рядочок 100 метрів має. Є у лісівників і яблуневі сади. Реалізовують не лише плоди різних головнозимових сортів, а й готують сухофрукти для компотів та кулінарії. Обробляють усе механізовано. Кожне деревце сортове і гарно родить. В середньому від 60 до 100 кілограм. З одного дерева? З одного дерева, так. Поки ми розглядали набубнявивші суцвіття яблунь, що густо вкрили гілля, керівник господарства мріяв про дощик, що мав би гарантувати врожай. І таки задощило. Якщо Бог почув нас, і дощик вже починає йти, це слава Господу. Да. Бог нас чує, от ще Бог має почути нас, щоб цих орків вигнати звідси, щоб вони пішли до себе додому, і хай там вони собі ходять і уточняють, що таке туалет, що таке унітаз, що таке там факс, значить. Не минають господарники ділянки з полуницею, малиною, ожиною, смородиною. Ягоди вже вирощують кілька років для вітамінних чаїв та споживачів свіжих плодів. Кущі смородини теж дають надію на хороший врожай, адже суцвіття вже позав'язувалися у плоди. Супер, супер. Ми надіємось, бо ми хочемо, ми плекаємо, ми доглядаємо. Ви ж бачите, порядочок. Не лякає дощ і жіночок, що доглядають за усіма цими грядками, посівами, деревами посеред лісу. Адже долаючи до роботи щодня по 8-10 кілометрів, намагаються на своєму продовольчому фронті наблизити перемогу. Перемогу, яку на бойовому фронті відвоюють їхні чоловіки і сини. Головне, щоб наші хлопці були живі і здорові. Прийшов мир. І прийшов мир. Твоїх два сини там, все буде добре. Не змогли ми й оминути ще одну плантацію – напрочуд гарних різновікових ялинок. Ці невеличкі деревця готують до новорічних свят українцям. У нас є дівчата, які займаються цією справою два рази на рік. Вони їх підстригають, тобто, щоб зробити її гарну, пишну, красиву. Новорічні ялинки Ярмолинецького лісгоспу користуються попитом не лише у жителів сусідніх областей чи місцевих. Забирають східні області, тобто забрали Харків, Херсон, Маріуполь. Навіть є такі варіанти, ми грузили фуру в прошлому році на Маріуполь 3000 штук ялинок. Поки плекають новорічні деревця, знаходять час поміж основним доглядом за лісами і на виготовлення нагального – продуктів швидкого приготування для війська. Зверху упаковка така, щоб було видно, що це наш саме суп. І сюди ми перед тим зафасували гречка, сушена картопля, морква, цибуля, шампіньйони. Це з грибами, сіль, і лаврове листя. Уся харчова продукція місцевої торгової марки екологічно чиста, сертифікована і погоджена усіма відповідними структурами. Наша продукція унікальна в плані якості і в плані зберігання. 9 місяців термін зберігання нашої продукції. Це унікально для наших воїнів, це продукт незамінимий. Оригінальні й традиційні вже для воєнного часу побажання на кожному пакуванні для бійців. Український воїне, черпай сили, перемагай ворога, все буде Україна. Лісівники найближчим часом планують підписати контракт з Міноборони і поставити виробництво так званої побічної продукції лісництва на більш потужні рейки. Збираються придбати 1-2 виробничі лінії, аби мати змогу забезпечити якомога більше воїнів та тих українців, що потерпають від російської орди, необхідними екологічно чистими та якісними продуктами. Вірять, що хтось із нагодованих бійців обов'язково приїде в гості. Щоб
хоч один там солдат, да, який покуштує наш суп чи борщ. Ну хай приїде до нас, каже нам дякую, там, що це ми не марно старалися. Разом з тим, щиро покладаючись на ЗСУ, сподіваються, що цьогоріч посаджені овочі використають для приготування фірмових страв, якими пригощатимуть усіх уже на честь нашої перемоги.